хто такий Брукенен. Брукенен – это существо, похоже на чикена, которое существует в Чикагане, но тільки голубого цвета. И благодаря цьому голубому цвету видны кости. Существо довольно опасне і більше, чем чикен. Ну не прям дуже велике. Воно більше всього любить голубий цвіт. І тому треба щоб його призвати, треба заспавнити голубих чикенах. Якщо він на вас нападе, то просто у вас вийде і буде просто чорний екран. Щоб це і справити, треба просто виключити телефон або планшет. І потім сразу же опять включить. І тоді чорного екрана не буде. От і все, що про нього відомо.